взяли кавун, сало і пішли в братацьке. Миротворча місія «Кавун» з ускладненнями. Російська ФСБ виклала в мережу відео допиту українських десантників, що їх кілька діб поспіль шукали на адміністративній межі з окупованим Кримом. Бійці кажуть, що з кавуном та салом вирішили сходити і спробувати побрататися. Це дослівно з російськими окупантами. Командири бригади стверджують, що те відео – цілковита маячня, і хлопців силоміць викрали ворожі диверсанти. Хто винен у ситуації? Головне, що далі буде? Запитання, на які відповіді, сподіваюся, вже мають мої колеги. 8 вересня нині маємо на календарі. Я вітаю вас. Це спецкор на 2+2. Біля Мар'їнки відбувся обмін полоненими. Українського майора та старшого солдата бойовики віддали за 4 своїх. Українців тримали в заручниках більше року. Миротворча місія з ускладненнями із салом та кавуном. Діла не вийшло. Я так думаю, що лучше п'ятниця. Троє українських десантників виявилося, що загубилися, коли про мир вирішили домовитись із російськими окупантами. Болгарія зачинила небо для російських транспортників кремлівським повітряним гумконвоєм. Тепер доведеться возити зброю та бойовиків на підтримку Асада або через Іран, або транзитом через космос. Двоє військових 128-ї гірсько-піхотної бригади загинули на Луганщині напередодні під час бою з диверсійно-розвідувальною групою терористів. Проросійські найманці намагалися прорвати лінію оборони на ділянці в районі села Болотеново Сталинично-Луганського району. І ще двоє бійців там же зазнали поранень. Бойовики двічі намагалися ходити в наступ. Близько 18-ї диверсійна група спробувала обійти український опорний пункт. Унаслідок бою противник відступив, стверджують у штабі АТО. І вдруге цю саму позицію бойовики атакували після першої ночі. Також поновились обстріли сьогодні на Донецькому та Артемівському напрямках. Злочинці зі стрілецькою зброєю обстріляли наші підрозділи в Майорську на Артемівському напрямку. А близько 23-ї години бойовики били з 82-мм міномету по українських позиціях у Мар'янці. Загалом упродовж минулої доби проросійські бандформування тричі порушували перемир'я. Коли боги мовчать. Артилерістів від лінії зіткнення. Так виходить, що українська сторона відвела першою, виконуючи мінські домовленості. Але вже після того багато разів, зізнаються артилеристи, вони стискали кулаки від безсилля. Адже у відповідь на ворожі артобстріли просто не могли відкривати вогонь, бо наказу від генералів знищувати ворожі розрахунки не надходило. Водночас бійці запевняють, порох тримають сухим, тренуються і готові в разі потреби відпрацювати з усього наявного калібру. З учорашніми кандидатами наук та зварювальниками, що стрімко навчилися влучати в ціль, спілкувався на сході Руслан Ярмалюк. Їхні гармати говорили цілий рік, красномовно та дуже переконливо. На Бахмутській трасі, біля Горлівки та під Дебальцевим. Нас не можна слідити. Ми відпрацювали і ушли. У нас були випадки, що ми тремя орудиями остановили два наступлення зимою, наприклад, сразу же. В течение 5 хвилин було запрошено перемир'я на збір трупів. За голови артилеристів бойовики призначали винагороди та влаштовували полювання, цькували через соцмережі рідних вояків. Ми знаємо, що нас в плен не беруть, тому ребята ходять з гранатами. В плен здаватися ми не повинні. Наталочки, Марусі, Ластівки, Зозульки. Усі гармати мають ніжні жіночі імена і норовливий характер, бо за них, за своїх дітей та коханих воюють хлопці, тому і називають гаубиці найріднішими іменами. Так вийшло за її повістку, а вона мені тест на беременність. Так от пішло, ну, вийшло. Поговорили. Пішов в армію. Держава вже так за год служби чуть-чуть вийшла в сторонку, а за дітей. Щоб жили. У мене зараз дочки 4 місяці 30-го числа було, 65-й місяць пішов. Сину 9 років. Тепер ці 152-мм гармати, снайперки, мовчать. 43-кілограмові снаряди з цих стволів вже не вилітають кілька місяців. Не завжди, коли є потреба в піхоті, наприклад, у вогні, нам буде стріляти. І це велика проблема. Тому що хлопці бувають дуже часто, вони просять вогню, але ми не можемо, тому що немає приказу вищого начальства.
Через Мінські угоди Київ чинив в односторонньому порядку, відвів з лінії розмежування далекобійну та важку артилерію. Тепер її по кілька разів на місяць перевіряють інспектори ОБСЄ. Згідно мінських домовленостей, все важке озброєння Україна відвела. І ось переконливий доказ того – це гармати гаубичного дивізіону, гармата МСТА-Б. Їх тут зараз 6 штук. І спостерігачі місії ОБСЄ перевіряють присутність гармат у місцях відведення, звіряють їх по номерах. Бойові розрахунки артилеристів – це не професійні вояки. На полігонах зварювальники та юристи уперше побачили гармати. 3 місяці вчились стріляти, наводити та коректувати вогонь гаубиць, а потім 9 місяців на передовій підтримували вогнем піхоту. Я був юристом, як кандидат юридичних наук. От. І ну, так повернулася доля, що я став артилеристом. Я не жалкую. Я не вважаю цей рік втраченим, хоча жалко, що ми не просунулись. І ми і зараз, коли ми йдемо на дембель, немає відчуття перемоги. У цих артилеристів вже дембель, але вони не у казармах, а у полі. Розвертаються за 1.5 хвилини по-бойовому. Щоправда, замість бойового заряду – холостей. Так хлопці прощаються зі своїми загиблими побратимами. На їхню честь – останній залп. Пам'ять за нашими загиблими товаришами! Звук! Залпом! 333! Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор, 2+2. Черги з окупованої території із Донецька в підконтрольному офіційному Києву міста люди їдуть по продукти. Купують усе, бо на окупованій бойовиками українській землі усе коштує утридорога. Контрольно-пропускний пункт «Бугас» на Донеччині за добу перетинає до 4000 людей. Не минається без контрабанди. Намагаються перевезти ділки все – від побутової техніки, медикаментів, продуктів до чималих сум грошей. Алла Хоцянівська нині побувала на межі, за якою не життя. Ця черга тягнеться на кілька кілометрів. Люди їдуть з непідконтрольної території. Ось цей пункт перетину «Бугас» з обох боків за добу долає від 2,5 до 4 тисяч людей. Люди добираються з Донецька, звідси це півгодини машиною та окупованих сіл. Їдуть переважно в Маріуполь та Волноваху. Ми просто устали. 8-й час. Стоїте тільки? Ну, звісно. Ну, люди і ночують тут. Там 3 кілометри туди очередь. От на самому першому. Ось цю пані в капелюшку завернули додому в Донецьк, який вона називає... Республіка називається. Я взагалі у політиці равнодушна. Донецькій є, є в базі даних, і логін, і пароль. А тут чомусь немає. Я розстроєна, я з 4 утра не можу доїхати. Прикордонники кажуть, за добу тут проїжджає понад 2000 машин. У кожного пасажира перевіряють документи, їх звіряють у базі даних. Нещодавно час пропуску довелося скоротити на 2,5 години. На весняно-осінній період. Це з 7 години ранку до 18 години 30 хвилин. Із непідконтрольної території одні їдуть до родичів, інші на море, проте більшість – по ліки та харчі. Уже на виїзд багажники напхані цибулою, яйцями, олією, беруть усе і якомога більше. Сравніть, помідори. Здесь помідори 3, там 20. Там 20. Це продукти, оформити свої діла. Документи, якісь юридичних документів вже оформити не можна, нотаріуси не працюють, нічого не працює. Кажуть, у Донецьку гривня вже майже не ходить. У кого вони є, ті бережуть їх до кращих часів. Життя, зізнаються, там дуже змінилося, але про це говорити не хочуть. Для нас це небезпечно. Виживає. От возле шахти Засядька, аеропорт рядышком. Пережили, прятались в підвалах. Цю машину затримали біля селища Березове. Чоловіки намагалися нелегально провести стоматологічні медикаменти на суму в майже 80 тисяч гривень. Усі ці коробки заховали в нішу. Приховано від митного контролю. Там вони на стінку, бачите, спереді стоїть. Затримані собі знаходять виправдання. Мовляв, по той бік фронту їм якось треба виживати. Не треба нас знімати, будь ласка, дівчинка. Нам ще жити і там, і тут. А ви знаєте, що немає роботи? А ви знаєте, що є сім'ї, яких треба кормити? Об этом хто-небудь знає? Чи ви думаєте, що хороша життя ми цим займаємося?
Такі випадки тут мало не щодня. Напередодні фура з нелегальним товаром намагалась об'їхати пункт пропуску. У ній везли побутову техніку на понад 100 тисяч гривень. Люди стараються перевезти їх поза контрольними пунктами, тобто в об'їзд. Нещодавно було затримано 1 мільйон гривень монетами. Зелений коридор для автобуса. Він їздить раз на добу туди і назад. Обслуговує кілька сіл. У нього люди набиваються як оселедці в банку. Сьогодні що терпімо, і що, а так інваліди тут не можуть стояти на ногах, так що я... А бітком прям набиваються? Да, і навіть місні, вплотну, і навіть двері ламались. Даже. Пол села їздить волноваху на роботу. Тепер блокпост відкривається 7 часов утра. Люди, звісно, вже не успівають на роботу. Треба тільки або визивати таксі, або сюди доїжджати як-то на... Підприємливі продавчині для тих, хто чекає, пропонують чай та різні наїдки. Щойно черга зникає, на узбіччях по собі вони залишають згадку – купи сміття. Алхоцінівська, Сергій Щукочихін, Станіслав Кранчук, Спецкор, 2+2. Нормандський формат, як його собі уявили українські десантники. Із салом, кавуном та горілкою бійці пішли, кажуть, що брататися з російськими окупантами. Сусідська ФСБ виклала в мережу відео із затриманими українськими військовослужбовцями, де ті на камеру зізнаються про нібито добровільну прогулянку до території окупованого Криму. У військовій частині, де проходили службу, українські вояки історію з кавуном та салом назвали маячнею. Бійців, стверджують, викрали російські диверсанти просто на очах прикордонників і тепер використовують їх для розігрування чергової інформаційної баталії. Зниклі українські десантники живі. Це підтверджує відео допиту, оприлюднене в мережі. На камеру кожен окремо розповідає єдину версію своєї появи на території окупованого Криму. Там просто підійшли, думали пообщатися. Просто хотіли, ну так, угостити пацанів там, ну, там випити. Взяли кавун, сало, сок. Військовослужбовці зникли на адміністративному кордоні Херсонської області. Це мис Кутари біля озера Сиваш. Води тут лише по пояс на дні мул. Серед місцевих ніхто не купається, бо вода дуже солона. Офіційна версія Міноборони – хлопці після чергування пішли купатися, де їх і спіймали російські диверсанти. Документів і зброї із собою не мали. Знаю, що їх вони, перед за все, само собою, такого... Такого би не зробили. Ну, то ще раз доказую, більше співставляючи певні факти, які в даний час є, що стосується попереднього службового розслідування, що це можливості, будемо говорити, викрадення наших військовослужбовців. Заступник командира переконаний, українських десантників використовують в інформаційній війні. Брататися з ворогом 79-та бригада не збирається, бо 57 десантників із цієї військової частини загинули від рук проросійських бойовиків у зоні АТО. Тому говорити про братання з російськими військовими можна лише під дулом автомата. Я так думаю, що будучи 15 десертирами, предателями. Хоча ми, в принципі, нічого такого і не зробили. В Україні не квапляться вішати ярлики на затриманих у Криму десантників. Міністр оборони радить почекати результатів розслідування. Обставини, як вони там казалися, ще невідомі. Ми зараз служба правопорядку проводить перевірку всіх обставин, тому що у нас попередньо була інформація про те, що їх захопили. Зараз ми розбираємося з цими всіми, тому що це розумієте, що Росія може зняти роби ролики, показати його по телебаченню. Російська сторона звинувачує наших військовослужбовців у незаконному перетині державного кордону і обіцяє повернути додому. Проте в СБУ говорять лише про наміри. Жодного реального контакту з Кримом поки що немає. Ігор Бондаренко, Ольга Старощук, Спецкор, 2+2. На Запоріжжі знешкодили законспіровану бойову групу трилітерного Донецького територіального псевдоутворення. Як повідомили в СБУ, терористів було четверо. Усі місцеві жителі, очолював їх чинний співробітник кримінального розшуку одного з райвідділів міліції в Запорізькій області. Цей перевертень у погонах вербував проросійські налаштованих осіб для збору інформації щодо територіальної оборони Запорізької області та українських військових формувань. Також ватажок мав організувати в регіоні низку терористичних актів. Під час обшуків оперативники СБУ вилучили у зловмисників вибухівку, боєприпаси та поліграфію із сепаратистською символікою.
Йому лише 21, але за плечима стільки, що вистачить на ціле життя. Віктор Андрійчук із Київщини добровольцем пішов на війну під час другої хвилі мобілізації. Він був серед бійців, які першими увійшли до Слов'янська. Звільняли Нікішине. 5 місяців Андрій воював на передовій без перепочинку. Буквально за 2 дні до демобілізації хлопець зазнав тяжких поранень. У нього ампутована рука і тяжка травма ноги, незрощені переломи стегна та гомілки з дефектами кісткової тканини. Завдяки сучасним клітинним технологіям лікарі обіцяють, що хлопець таки зможе міцно триматися на ногах. Вікторові лише 21. У першу хвилю мобілізації у військкоматі йому відмовили. Сказали, що надто молодий. Але на схід він вирушив уже з другою у складі 11-го батальйону Київської Русі. Серед бійців був наймолодшим та найменшим. Воював під позивним «Гном». Тяжких поранень зазнав за 2 дні до демобілізації на шахті «Бутівка». Вирішив перечекати, перш ніж перевіти з одної будівлі в іншу, доки перестане працювати АГС. І доки я чекав, злетіло дані гранати від РПГ-7. Вікторові відірвало руку, у нього тяжке поранення ноги. Перекладними, коли він був при тямі, бійця доправили до найближчої лікарні. Далі лікування у Дніпропетровську та Києві. Майже 4 місяці. У хлопця немає 5 сантиметрів кістки стегна. У великого мілковій дефект 10 сантиметрів. І ці перелами не зростаються. Найменше йому загрожує інвалідність, найгірше – ампутація. Поставити на ноги Віктора можуть біоінженерні технології. У хлопця медики візьмуть стовбурові клітини, із них виростять ту частину кістки, якої немає. Інакше без живих клітин будь-яка тканина не гоїться. Кроме того, що встановлюється кость, вокруг кості встановлюється ще мікрососудисте окруження, стимулюються там репаративні процеси в інших типах тканей, і виходить такий комплексний ефект. Тому що мало тільки кость вирости, потрібно, щоб вона там питалась. Там нерви працювали, і в цілому нога функціонувала, і рука. Запровадженням клітинних технологій керує лікар Володимир Оксимець. Його колеги разом із фахівцями з лабораторії переїхали з окупованого Донецька, де працювали раніше. За допомогою біоінженерії на ноги ставили найтяжчих поранених шахтарів. Уже рік новий метод використовують у лікуванні бойових ран. Такий досвід є в американців, але в їхній практиці було 5 пацієнтів. Українці вже підняли 30 пацієнтів. Метод Єлізарова, пояснює Оксимець, прекрасний, але він ефективний, якщо дефект максимум до 7 сантиметрів. І, на жаль, дуже довготривалий. За добу кістка виростає на міліметр. Є один ранений, вже завершений випадок абсолютно, у якого дефект більше берцової кості 8 сантиметрів. В середньому, це по методіці Єлізарова, найоптимістичніший, це 1,5 роки. Через 5 місяців він ходив на свої конечності. 5 місяців, 1,5 роки. Лікування Віктора вартісне. Йому необхідно 513 293 гривні. На сьогодні небайдужі вже зібрали половину від необхідної суми. Переказати кошти можна на рахунок благодійного фонду, який ви бачите на екрані. Але обов'язково вказати призначення на лікування Віктора Андрійчука. Стати на ноги нині головна мета хлопця. Уже зараз він думає і про майбутнє. Подав заяву до Львівської академії сухопутних військ. Там чекають, поки боєць одужає. Ольга Максимова, Дмитро Опанасенко, Спецкор, 2+2. На сайті телеканалу 2+2 у розділі «Допомога» ми розмістили історію Віктора Андрійчука і всю необхідну додаткову інформацію, яка може знадобитися всім охочим допомогти справжньому герою війни з одужанням та вороттям до повноцінного життя. Болгарія відмовилася пропустити до Сирії російський гумконвой. Влада країни закрила свій авіапростір для літаків із нібито гуманітарною допомогою, яку Москва надсилає режиму Асада. Напередодні Сполучені Штати, нагадаю, попросили офіційні Афіни заборонити російському повітряному гумконвою літати над грецькою територією і застерегли Москву від посилення військової присутності в Сирії. Раніше низка західних ЗМІ повідомила, що росіяни воюють на боці чинного президента країни Башара Асада, а російські вояки масово розміщують у соцмережах фотографії з Сирії. У відповідь кремлівські дипломати заявили, вони ніколи і не приховували, що поставляють військову техніку Дамаску. Активна фаза українсько-американських маневрів «Сібріз-2015» стартувала в акваторії Чорного моря. 18 кораблів із Румунії, Туреччини, України та США вийшли в море. На суходолі розгорнули бойові позиції морські піхотинці. Із повітря піхотинців активно підтримує авіація. Легенда навчання, як ніколи, близька до реальності. У морі смінить США, 2 кораблі з Румунії, 1 з Туреччини і ще 14 з України. Цьогорічний «Сібріз» чи не наймасштабніший за всю історію.
У маневрах задіяно понад 1500 військових з 12 країн. За легендою, всі спільно вчаться долати кризову ситуацію в акваторії Чорного моря. Легенда зараз вона дуже актуальна, на те, що зараз коїться в світі. Держава, яка є нестабільною, в якої йде транспортування зброї, незаконних збройних формувань. І завдача міжнаціональних сил – це, по-перше, недопущення переброски зброї та незаконних збройних формувань в район виконання завдань. Неабияка роль у навчаннях цього року відведена морській авіації. Це гвинтокрили сакської бригади. Після виходу з Криму військові відновили боєздатність. На морі їхні підрозділи незамінні. Вони швидко перекидають сили в завданий район, висаджують десант, ведуть розвідку. За потреби шукають та рятують потерпілих. В основному тяжелий вопрос – це поиск на воді. Тобто морська акваторія, яка очерчена великим простором і без орієнтування, в складних метеоусловиях. В реальності в Одесі у нас був випадок, коли отець з двома дітьми на камері уплили в море, був піднятий вертольот, і ми знайшли на вторі сутки. Іноземні колеги оцінюють рівень підготовки українських невідмінно, навіть попри брак сучасної техніки та обладнання. Дуже високий рівень мотивації, високий рівень професіоналізму. Це я кажу і про наземний компонент, і про морський та повітряний. Працювати з ними – одне задоволення. Ми реально сумісні. І на даний час це питання ми тільки покращуємо. І моряки розуміють одного одного, тому що мова моря, вона одна з на всіх. Триватиме цьогорічний Сібриз до 11 вересня. Користь від навчань неабияка, попри мовний бар'єр, військові з різних країн злагоджено діють і на морі, і на суші, і в повітрі. Це і є головне завдання маневрів. Ольга Старшу, Вітер Гарагуля, Миколаїв Спецкор, 2 плюс 2. 31 серпня у столиці мала вибухнути не одна, а дві бойові гранати. І друга нібито призначалася для вікна Верховної Ради України. Такі подробиці повідомив сьогодні президент України Петро Порошенко. Водночас секретар РНБО нарахував цілих 7 РГО, що могли вибухнути в останній день літа. Поки вибухову математику аналізують слідчі, державний гарант розкрив деякі деталі розслідування подій кривавого понеділка і гарантував. Незабаром, мовляв, суспільство знатиме геть усе. Вранці лідер об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок удруге прямує свідчити щодо подій під парламентом 31 серпня. Його позиція незмінна. Правоохоронці першими пішли в наступ. Я вважаю, що правоохоронці перевищили свої повноваження і сподіваюся, що це слідство, яке сьогодні ведеться наразі однобоку в сторону звинувачення «Свободи», воно таке мало би розглядати і дії правоохоронців. Чому ви не чіпляєтеся за ту інформацію, як заступник міністра внутрішніх справ дає вказівку кидати в натовп оті шашки? На цих кадрах чітко видно, як охорона парламенту починає поспіхом і розгублено посилюватися лише тоді, коли розлючений натовп іде на штурм. А тут справді чути, як солдатам наказують кидати назад у натовп димові шашки. Під час розширеного засідання уряду президент Порошенко пояснює, чому було так. За його інформацією, провокатори планували покрити димом виконавців для того, щоб захистити їх від відеоспостереження і не дати встановити їхні особи. І саме тому представники Національної гвардії викидали димові шашки для того, щоб не дати покрити злочинців. Не гранати, а димові шашки відкидали для того, щоб забезпечити потім розслідування злочину. Перша граната, яка мала летіти, вона мала вразити нацгвардійців, викликавши вогонь у відповідь. Друга граната передбачалася для вікна Верховної Ради. Президент каже, провокатори навмисне мали жбурнути гранату РГО, яка вибухає миттєво після контакту з будь-якою поверхнею, зокрема зі склом Верховної Ради. А воно, нагадує глава держави, було обліплене депутатами і журналістами. 700 фрагментів, які мали вилетіти звідти, уявіть собі кількість жертв Верховної Ради. В тому числі тих, хто зараз бере на себе сміливість засуджувати бійців-нацгвардійців.
Лідер ВО «Свобода» Олег Тягнебок, до симпатиків якої належить затриманий Ігор Гоменюк, переконаний, загибель трьох нацгвардійців на совісті влади та особисто міністра Авакова, і позивається до очільника МВС. Ми вимагаємо від міністра внутрішніх справ забрати свої слова про призначення, бо реально це було призначення винних. Радник Авакова нардеп Геращенко пояснює, міністр – фігура політична і тому має право на гучні заяви. І взагалі, певен Геращенко, можливий злочин Авакова не порівняти із тим, що накоїли свободівці. Вони почали його як мирний мітинг. Після цього з трибуни мітингу представники деяких політичних сил почали прямо призивати наступати на лави правоохоронців. І до перемоги всі вперед! Всі об'єднуємося і рухаємося вперед! Загинуло троє хлопців. Вони зараз лежать у сирій землі. А зараз, я перепрошую, представники політичної сили, які закликали битися, із-за того, щоб покаятися, вони зараз переводять стрілки на міліцію. А щодо того, що заступник голови МВС наказував солдатам кидати димові шашки назад у натовп, Геращенко пообіцяв написати депутатський запит. Дмитро Фордак, Ольга Кошеленко, Андрій В'ятушкін та Геннадій Шульга. Спецкор 2+2. Банкіра-втікача Януковича у розшук. Генпрокуратура звернулася до суду з проханням заарештувати екс-голову Нацбанку Ігоря Соркіна. Його звинувачують у заволодінні коштами аграрного фонду на суму 2 мільярди гривень та незаконному заволодінні 800 мільйонів гривень зі стабілізаційного фонду банку «Реал». Ігор Соркін призначений був на посаду голови НБУ 11 січня 2013 року замість Сергія Арбузова. Головним банкіром країни він пропрацював понад рік, до 24 лютого 2014 року. Сьогодні на Євробаскеті у збірної України вихідний. Завтра підопічні Євгена Мурзіна гратимуть із господарями турніру командою Латвії. Пряма трансляція цього матчу, зверніть увагу, розпочнеться на телеканалі 2+2 о 18:30. У разі, якщо українська збірна знову програє, шансів навіть суто математичних на вихід із групи не залишиться геть. Наразі питання стоїть наступним чином. Треба перемагати Латвію із якомога більшою різницею залікових пунктів. У таку халепу наша збірна потрапила після вчорашньої поразки від Естонії. Костянтин Андріюк спостерігав за поєдинком на паркеті Рига-Арени. Команда проверяется именно в тяжелую ситуацию, когда возникают проблемы в команде, да, и настоящая команда сплачивается. Кращої нагоди, аніж матч проти Естонії, на підтвердження цих слів і годі було відшукати. Де ще показувати свою силу, як не проти аутсайдера турніру, який просто розгромно програв свої попередні матчі. Стартові невдачі українці швидко розвіяли і на велику перерву забезпечили цілком пристойний відрив у рахунку. Але все змінилося у третій чверті, яку команда Мурзіна просто провалила, програвши 6-22. На радість галасливим трибунам. Чим може точно пишатися збірна Естонії, так це своєю ось такою фантастичною підтримкою на трибунах. І, до речі, їхні баскетболісти їх наразі не розчаровують. За лічені секунди до завершення матчу передують проти збірної України. Естонських фанів назбиралося десь на третину арени, але всю гру скандували, не припиняючи. І на кожен вдалий кидок своєї команди реагували, як на переможний. За що і дістали? Заслужену винагороду. 78-71 для збірної Естонії. У битві двох аутсайдерів групи сильнішою виявилася не Україна. Виходить, що ми ще хуже естонців. Виходить, так. За це, звісно, дуже обідно. Але з огляду на це відео і не скажеш, що вони аж надто засмутилися такому провалу. Так ніби і не було ніяких трьох поразок і впевненого останнього місця, яке вони наразі посідають. Без особливих надій, аби сунутися звідти догори. З одними і тими ж поясненнями, які ми вже чули після перших двох поразок. Будемо битися, тільки вбиватися за кожен матч, за кожну ету. Я вже говорив, ми представляємо страну і... Всі це прекрасно розуміють. Баскетбол живий в Україні? Живий. І буде жити сюди. А попереду збірна Латвії із переповненими трибунами. Там вкотре і перевіримо життєздатність українського баскетболу на рівні збірної. Нам же як не як. Пообіцяли? З Риги. Костянтин Андріюк, Валентин Шилко, Спецкор. 2+2. І він знову український. В російському Челябінську вдруге за півроку пам'ятник Леніну розфарбували в синьо-жовті кольори. Операція з перефарбування тривала темною порою, а вже вранці місцеві жителі викликали поліцію, ще до того накривши, на їхню російську думку, сором
Рядном. Тамтешні полісмени подію не коментують. У квітні, нагадаю, Челябінський Ленін уже переживав українізацію. Тоді погруддя також перефарбували в кольори українського прапора. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею вандалізму. От російські ЗМІ, як тоді, так і нині, написали, що синьо-жовтими барвами Улянова осквернили. Інформаційний підсумок доби на 2+2 запланований традиційно на 23:30. У тій порі, сподіваюся, зустрінемось. Не пропустіть, говорити нині є про що.